Дев'ята в Україні. Ви дивитесь новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Один український військовий поранений минулої доби. Бойовики 37 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил на Донбасі. Біля Чемарлика і Гнутового бойовики цілили з великокаліберних мінометів, із БМП атакували біля Кримського і Троїцького. А протитанковими керованими ракетами противник накрив околиці Гранітного. Крім того, по Водяному окупанти випустили 5 мін калібром 120 міліметрів. Обійшлося без жертв серед цивільних. Щоденні провокації ворога – звична справа і на західних околицях Донецька. Наші бійці на позиціях біля Мар'їнки кажуть, у такий спосіб противник намагається розвідати вогневі точки армійців. Репортаж Геннадія Вівденка далі. Ворог і далі відкриває вогонь з піхотних кулеметів по українських окопах. Бачите, вони очікують, стріляють, і вони очікують, що ми дамо вогонь у відсіч. Утім, у наших бійців сталеві нерви. Обдурити себе не дають. Наразі відбулася ротація противника, і прийшли на зміну старим підрозділам нові найманці з Осетії. І одразу почались неприцільні вогневі їхні обстріли наших позицій. За окопами відразу мирні квартали. Навіть неприцільні, але періодичні обстріли – це вже небезпека для місцевих жителів. Били розривними кулями, також це було неприцільно, пролітало вверх над позиціями в мирних жителів, тобто в хати, в подвір'я. Нещодавно вогонь бойовиків дістався і цивільної споруди, що за кілька кілометрів від передової. Уночі великокаліберна куля влучила в будівлю Мар'їнської райдержадміністрації. Працівники кажуть, такого не було ще з 2014 року. На щастя, ніхто не постраждав. На полу куля валялась і немножечко підплавився. Провод от комп'ютера. Ну, от так от. Коли уходили з роботи, все було нормально. У цьому блоці адміністрації вже роблять ремонт. Війна під Мар'їнкою триває. Українські бійці під періодичним вогнем пильно стежать за переміщенням ворога. Богдан Вербицький, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. У Дніпрі масово занедужали діти. Понад 2,5 сотні учнів 62-ї школи почали скаржитися на погане самопочуття. У всіх симптоми гострої кишкової інфекції. Заняття скасували до 21 вересня. Що це – отруєння чи підступний вірус? – з'ясовувала Олена Мендалюк. У 62-й школі Дніпра на уроки не з'явилося 250 дітей. Спочатку зле стало учням молодших класів. Усіх почало нудити, піднялась температура. Пізніше на погане самопочуття поскаржилися учні майже всіх класів. Забрали після першого уроку дитину, до сих пор йому ще плохо. Уже ситуація трохи улучшається, але йому плохо, у нього слабость, головокружение. Я мама дитини 3-го і класу. У нас поголовно в класі 18 чоловік вдома були з рвотою. Трое родителей, которые, скажем так, нашли деньги и финансы, которые занялись этим вопросом, сдали анализ на ротавирус. У всех троих он отрицательный. До інфекційних відділень з ознаками отруєння ушпиталили 18 учнів. Усі різного віку. Предварительный диагноз кишечной инфекции с синдромом гастроэнтерита, гастрита. Ну вот кишечная инфекция. Керівництво школи переконує, отруїтися в їдальні діти не могли. Адже серед хворих є й ті, хто там не харчується. Списують усе на ротавірус. Ми повідомили батьків, що, звичайно, лікаря визвати обов'язково, тому що до школи ми будемо приймати тільки при наявності довідки, тому що не зрозуміло, що це за хвороба, що це за інфекція і з чого це почалося. У школі вже провели дезінфекцію. Працює обласна лабораторія. Перевірку почали з їдальні. Поки інформація встановлюється, що кишечна інфекція по первичній інформації, а там буде видно. Що з дітьми, отруєння чи вірусна інфекція, визначить спецкомісія. Перевірять не лише їдальню, а й класи, де навчаються хворі учні. З причинами такого масового знедужання дітей працюватимуть і правоохоронці. Експерти чекають результатів аналізів. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Іван Біланко. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Менше ніж за годину Солом'янський суд столиці має розпочати обрання запобіжного заходу міністру інфраструктури Володимирові Омеляну. Прокурори проситимуть заставу в розмірі 5 мільйонів гривень. Звинуватили чиновника у незаконному збагаченні. Що забув або не захотів задекларувати міністр? Далі в сюжеті.
На держслужбі Володимир Омелян з 2000 року. За цей час чиновник встиг заробити трохи більше як 2 мільйони гривень офіційно. Але фактичні витрати міністра лише за період від 2008 до 2015 – 3,5 мільйони. Мова йде про незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Мова йде про нову автівку, позашляховик BMW X5 2015 року випуску, а також про готівку – 90 тисяч доларів США та 25 тисяч євро. Отже, загальна вартість таких активів на той час складала понад 4 мільйони гривень. Крім того, міністр вніс недостовірні дані до декларації 2015 року. Не згадав про активи на суму понад 3 мільйони гривень. З 2016-го, за версією детективів НАБУ, приховав 8 мільйонів гривень і занизив ціну свого автомобіля «Вольво» удвічі. А ще не зареєстрував будинок на Київщині площею 300 квадратів, земельну ділянку на 210 гектарів і витрати на оренду будинку. Наразі досудове розслідування триває. Вирішується питання обрання запобіжного заходу підозрюваного. Чекаємо, яке рішення в цьому питанні ухвалить суд. Спеціалізована антикорупційна прокуратура проситиме суд призначити заставу міністрові в 5 мільйонів гривень, повідомляють ЗМІ. Сам Омелян звинувачення на свою адресу заперечує. Мовляв, незадекларована машина лежить братові, а ось неофіційні доходи не коментує. Чи є у мого брата автомобіль? Так. Чи бував я у будинку? Так. Чи є у мене кошти? Так, і вони задекларовані, я можу пояснити кожен цент їх походження, кожну копійку. Якщо провину Омеляна у справі про незареєстровані доходи доведуть, йому загрожує до 2 років позбавлення волі та усунення з державних посад на 3 роки. Зруйновані церкви, тисячі замордованих вірян та священиків. Ще одну сторінку злочинів радянської влади відкрили на Вінниччині. Там з'явилися унікальний музей, присвячений тим, кого переслідували за віру. Місце меморіалу символічне – це старовинний бароковий храм, який за часів компартії знищили майже вщент. Поліна Спасенко продовжить. Ангелик під склепінням стелі ще пам'ятає урочисті служби 18 століття. Тоді до нового ще храму святого Архангела Михаїла сходилися тисячі вірян. Так було до приходу радянської влади. Від колишньої величі залишилися хіба що згадки. Понад 2 століття тому храм у Тиврові виглядав ось так – світлий і урочистий. Його було видно здалеку. У храмі було стільки людей, що бабця мені розповідала, що неможливо було підняти руку, важко було для того, щоб перехреститися. Про колишню велич храму тиврівчанка Людмила Лихогляд знає лише з розповідей старших жителів. Від мами чула, як руйнували костел. А мама моя, вона застала, коли руйнували, тут було 2 великих таких башні. На її очах ці башні руйнували. Стіни знесли майже до половини. Те, що лишилось, розбили на 3 поверхи. Спочатку тут зробили зерносховище, потім завод пластмаси. В так званому світлому майбутньому дзвіницям і бароковій ліпнині місця не знайшлося. Ідеологія була такою, щоб це не пригадувало про храм. Нині тут зібрані десятки подібних історій українських храмів. На фото зруйновані комуністами церкви, а поряд численні свідчення про те, чого за часів тоталітарного режиму коштувала віра. Вінниця, парк Слави, який зараз називають, але там було замордованих, говорять, 10, 15, 20 тисяч навіть людей. І багато з них це були люди віруючі, котрі були засуджені з приводу віри на власний розстріл. Розстріли, заслання чи тортури – за одне тільки читання Євангелія можна було заплатити життям. Найгірше НКВД розправлялося зі священниками, бо вони давали надію, що репресії і влада рад не вічні. Такого партія не пробачала. Ці 7 фігур – портрети українців, які постраждали за віру. Чоловік, забитий до смерті за те, що ніс хрест на похороні. Дідусь, якого насильно примусили з'їсти сторінки Біблії. 21-річна вірянка Анна Бублик, закатована холодом за те, що не віддалася начальнику концтабору. Була всаджена до карцеру при температурі мінус 40 градусів, сиділа 21 день в карцері. І коли вийшла з карцера, на другий день вона померла. Численні свідчення, архівні фото та вцілілі речі віруючих з концтаборів уже в наш час зібрали монахи Римо-католицької церкви. Вони створили музей і продовжують відновлювати Тиврівський храм. В роки незалежності, коли святиню повернули вірянам, тут була руїна і величезний смітник. Проте зараз до Тиврова приїздять помолитися з усієї України. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.
Нашої з вами допомоги потребує родина із Сум. У 8-річної Ксенії вроджений фосфат діабет. Через це дівчинки постійно залежать від дороговартісних препаратів. Нині для чергового курсу лікування потрібно 150 тисяч гривень. Але самостійно зібрати такі кошти рідні не в змозі. З дитинства 8-річна Ксенія мріє стати балериною, але вроджена хвороба фосфат-діабет заважає дівчинці розвиватися і вільно рухатися. Через порушення обміну речовин і погане засвоєння фосфору Ксенія постійно залежить від медикаментів. Наша основна задача – це підібрати то необхідне кількість лікарств і забезпечити дитину тим кількістю фосфору, якого не вистачає їй в організмі. Этот прием препаратов, к сожалению, пожизненный. Мы начинали лечиться с 3 таблеток препаратом фосфора. Сейчас она принимает фосфора 10,5 таблеток. Альфа-Д3Т она принимает 3 таблетки. Останні 4 роки Ксенія живе за чітким графіком. Півдня дівчинка проводить у спеціальному корсеті, цілу ніч в ортезах, взутті для вирівнювання ходи. Окрім цього, змучена по кілька разів на день приймати препарати, адже без цих заходів користь усього лікування зведеться на нівець. До 16-го року дитина практично вона не росла. У неї були деформовані спинка, ножки. Вона була дуже вяла, відмовлялась ходити. В основному я її носила на руках. У нас вже є сколіотична осанка і усилений поясничний лордоз у неї є. Вона жалується, коли встає на болі, на ножках. Наразі запасів препаратів у родини вистачить лише до 10 жовтня. Переривати лікування небезпечно, адже стан здоров'я дитини може різко погіршитись. А часу, щоб закупити ліки, вже обмаль. Що це може бути взагалі інвалідний візок. Тобто дитина може втратити ходу, якщо вірно її зараз не лікувати. Цій дитині лікарня Охматдит може проводити безкоштовні, але досить важливі обстеження, але цій дитині, звичайно, треба ще спільний моніторинг лікарів за кордоном. Курс лікування в Ізраїлі коштує 150 тисяч гривень. Таких грошей у рідних дівчинки немає. Втім, батьки сподіваються, що світ не без добрих людей, і їхня донька таки зможе й далі боротися з хворобою, аби втілити власну мрію. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькій Ксенії можете і ви. Реквізити банківської картки мами дівчинки та контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Більше інформації можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Німеччина домовилася з Італією про повернення нелегальних мігрантів із німецько-австрійського кордону. Угода вже готова, не вистачає лише підписів керівників уряду, повідомили в МВС Німеччини. Щоб уникнути транспортних витрат, на подорож до Італії урядовець пообіцяв надіслати документи поштою. Процес підписання займе кілька днів. Боротися з вірусом Еболи тепер стане легше. Стенфордські вчені розробили для медиків костюми з охолодженням. Система регулювання температури тіла допоможе перебувати в одязі удвічі довше. Раніше працівники із Конго мали в запасі не більше як півгодини. Далі наставало перегрівання. Науковці працюють над випуском такого костюму для масового вжитку. Ілюмінація на Ейфелевій вежі для принца Японії Нарухіто. Дійство розпочалося під час його виступу у Версалі, вікна якого виходять на архітектурну пам'ятку. На фасаді Ейфелевої вежі упродовж кількох хвилин з'являлися символи японської культури. У Франції Нарухіто з державним візитом. Так, обидві країни відзначають 160 років встановлення дипломатичних відносин. Вишиті орнаменти 1700 року. Жителька Київщини Ніна Федірко оздоблює полотна, вишиванки і килими-візерунками, які більше ніхто не використовує. Знають її роботи далеко за межами України. Анастасія Старовойт продовжить. Благослови всіх входящих в цей дом, окрилі всіх, хто виходить із нього, і дай мир навіки всім, хто в ньому залишається.
Цими словами Ніна Іванівна зустрічає кожного гостя у своїй оселі, яка радше схожа на музей вишивки. Сотні полотен, ікон, рушників та вишитих сорочок. І це лише частина. За своє життя Ніна Іванівна вишила тисячі робіт. Частина робіт знаходиться на моїй малій батьківщині у Веприку Чернігівської області, де я народилася. Частина пішла за кордон. До речі, весільні рушники пішли в Китай, Малайзію, Болгарію, Румунію, Польща, Канада, ну, в Ленінград пішли, у Львів. У доробку майстрині 180 технік вишивання. Зубці, козлики, обманка, солов'їні вічка, смарічка, вівсик, верхоплут. Усіх не злічити. Особлива гордість – мережки. Крім того, Ніна Іванівна єдина, хто знає забуті техніки, яким вже кілька століть. Це з альбома випуску 1700 року. 1700-го – це десь 16-те, 15-те, 17-те століття. Це давні візерунки. Там взагалі цікаво робиться з таким з переливами, наприклад, листок з таким переливом, не наче чорний кольор, а кажеться, наче сірий, або ось візьміть отой. Там тільки два кольори, а кажеться, що там дуже багато кольорів. Грошей за свої роботи майстриня не бере, часто просто дарує. Особливо вишиванку, адже вважає, що вона має бути в кожного українця. А весільні рушники Ніни Іванівни – ціла історія для кожної пари. Я їх ставлю на зелену дорогу життя. Зелена. Тут червоного кольору нема. Зупинятися на життєвій дорозі не можна. Але і трошки є жовтого, вкраплення жовтого. Жовтий кольор означає, у житті бувають всякі перешкоди. Все може помішати, але не треба зупинятися, а йти вперед. За понад 60 років безперервної роботи над вишивкою Ніна Іванівна має десятки винагород і звання заслуженої майстрині народної творчості. Мріє лише про одне – власний музей, який, попри обіцянки, так ніхто й не допоміг відкрити. Жінка сподівається, що тисячами її робіт таки будуть милуватися ті, кому не байдужа народна творчість. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Таким був цей інформаційний ранок. Більше новин вже о 12:00 вам розкаже моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь. Гарного дня і теплих вихідних.